пояснять, покажуть і порадять про все, що стосується безпеки команди рятувальників на профілактичному відпрацюванні в Ужгороді. Почали з підприємств, де найбільше скупчення людей. Так, в одному з торгівельних центрів міста використовують потужний генератор. Потрібно обслуговувати, тримати постійно в робочому стані. Це дуже важливо. Не забувайте наявні діелектричні комплекти завжди перевіряти, здавати в лабораторію систематично, щоб знати, що він є справним. Рекомендація дає по обслуговуванню дизель-генератора, так як він забезпечує життєдіяльність цього торгового комплексу. Плюс у нас тут знаходиться пункт незламності. На подвір'ї майстер-клас використання вогнегасника для працівників підприємства. Горить вогонь, безпечна відстань, орієнтовно 1,5 метра, так, щоб на цих лайках пробуємо так, щоб рот і газ. Застосування досить просте, але ефективне. Теорію, як то кажуть, підкріпили практикою, а ще доповнили інформаційними листівками від ЮНІСЕФ для наглядності. Актуальні в плані того, що завжди потрібно навчатися, удосконалюватися, розуміти, як правильно поводитися з певним обладнанням, для того, щоб в подальшому не було ніяких нюансів і казусів. Технічне обслуговування проводиться вчасно, все працює, все в нормі. Окрему увагу приділили побутовим споживачам. Обійшли двор господарства на вулиці Чапика. Порайтеся на городах. Так, як ми проходили колись бойові дії, дуже часто знаходимо неприємні сюрпризи. Вибухонебезпечні. Якщо щось побачили невпізнаване, не чіпайте. Позвоніть, ми прийдемо. Ясно. Бережемо. Дивимося, звісно, щоб були капорки закриті, щоб діти не лізли, не включали. Ну, техніку безпеки ми знаємо. У нас такі лампочки, знаєте, закрутили. Коли світло з'являється, вона сама заряджається, включаєш її отак. Фахівці ДСНС доносили до ужгородців важливість безпечного використання альтернативних джерел живлення та дотримання правил пожежної безпеки. Особливо це актуально під час відключення світла. Люди, не знаючи елементарних правил, газовий балон, щоб збільшити в ньому тиск, залишили на електричній плиті навімкнуті. Газовий балон вибухнув, один травмований, троє в шоковому стані. Таке ні в якому разі не можна робити з газовими приладами. Відчули запах газу в приміщенні? Не вмикайте світло, робіть провітрювання двері, вікна, дзвоніть нам, дзвоніть в газову службу. Номери телефонів 101-104, порушення правил використання, експлуатації електронагрівальних приладів. Не ставте близько до посільної білизни, не ставте близько взагалі до диванів, до цього. Маєте відстань не менше як 50 см до легкозаймистих або горючих речовин. Зберігати пальне, знаєте, в квартирах не можна, в приміщеннях. Тим більше, якщо це є багатоквартирні будинки. Електромережа. Бачите іскріння, бачите ще щось, дзвоніть електрикам паралельно 101. Мета таких профілактичних рейдів – підвищити обізнаність населення задля безпеки. Адже статистика вже цьогорічна вкрай невтішна, тож потреба у приверненні уваги до пожежної безпеки неабияка. З початку 2023 року на сьогодні у нас вже зафіксовано понад 150 загорань. Здебільшого це приватний житловий сектор. Наразі виникло 124 пожежі. Це саме в житловому секторі горять будинки громадян. Є у нас і велика кількість загиблих. З планом на сьогодні зафіксовано 10 людей, які загинули у вогні. 7 чоловік отримали різного роду опікові травми та постраждали внаслідок загорань. Рятувальники закликали відповідально відноситися до правил безпеки, розуміти наслідки, які може нести неконтрольований вогонь.